Для того, щоб почати виконувати завдання із інтерактивного робочого зошита, тобі потрібно приєднатись до групи. Для цього зайди в свій аккаунт на Pearson Grish Portal та перейди в MindGrish Lab, натиснувши на іконку свого робочого зошита. У вікні, що відкрилось, перейди на вкладку Course та натисни іконку Join Course. У полі, що відкрилось, введи Course ID, унікальний код, який дав тобі вчитель. Натисни Join. Для того, щоб не загубити результат твоєї роботи в MindGrish Lab, натисни зелену кнопку Transfer Grades та натисни Close. Після оновлення сторінки у списку твоїх курсів з'явиться група твого класу. Тепер ти зможеш виконувати домашнє завдання від вчителя, яке буде з'являтися на вкладці Assignments.